Більше про правила виїзду за кордон для українців призовного віку поговоримо зараз із Вірою Ястребовою, адвокаткою, директоркою Східної правозахисної групи. Пані Віро, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. От щойно в нашому сюжеті ми почули, що виїжджають за кордон волонтери. І нагадаємо нашим глядачам, хто іще має право з чоловіків перетинати кордон. Ну, у нас обмеження стосуються тільки військовозобов'язаних, але враховуючи зміни в зв'язку з оголошеною мобілізацією, статтею 23 профільного закону, дійсно, наразі є обмеження. Але не для всіх, вони досить демократичні, і дійсно ті, хто нагально потребують за необхідністю виїхати за кордон, мають на це право. Зокрема, це і особи, чоловіки, які мають дитину на утриманні і є єдиним піклувальником, або дитину-інваліда родина має, або з подружжя дитина, інвалід першої або другої групи, третя група сюди не входить. Ось, а також чоловіки, які є аспірантами денної форми або дуальної форми навчання, але вони вже були студентами вищих навчальних закладів до того, як було введено воєнний стан в Україні. Тобто, ну, фактично є можливість за урахуванням надання дійсних підтверджуючих доказів виїхати і на лікування, і виїхати для того, щоб допомагати державі, скориставшись системою «Шлях», вона працює. Ось, це все є, але дійсно, як ви зазначили в сюжеті, ті, хто зловживають або користуються підробними документами, вони ускладнюють і роблять більш прискіпливим перегляд і перевірку цих документів, що стосуються чоловіків і військовозобов'язаних жінок. І тим самим ускладнюючи, роблячи більші черги і, в принципі, заважаючи робити це безболісно для тих, хто на законних підставах перетинає державний кордон зараз. Угу. А скажіть, будь ласка, за яких умов можуть відмовити у виїзді, ну, наприклад, багатодітним чоловікам, чоловікам, які самостійно виховують дітей, ну, цим всім категоріям? І чи можна оскаржувати такі рішення? Ну, по-перше, всі ті підстави, які наведені в постанові, якою затверджені правила в'їзду, під номер 57, це постанова КМУ, вони чітко зазначають необхідний перелік на підтвердження тих чи інших обставин. Якщо ми кажемо за чоловіка, який має більше трьох дітей, які обов'язкова умова їх, вік до 18 років, в нього є всі наявні підтверджуючі документи, свідоцтво про народження, саме де він зазначений батьком на цих дітей, то на підтвердження цих обставин відповідно надаються свідоцтва. Якщо ми кажемо про лікування або про осіб з інвалідністю, якщо це стосується члена родини, то надати підтвердження родинного зв'язку і підтвердження цього особливого статусу за здоров'ям. Тобто цей перелік є вичерпаним і дійсно у разі неправомірної відмови є механізм оскарження таких відмов. Угу. Добре, останнє питання на цю тему стосується якихось, можливо, не надзвичайних ситуацій. Наприклад, у нас, за статистикою ООН, виїхали майже 8 мільйонів українців, так, громадян. А це означає, що розірвані сім'ї. І, наприклад, в разі, якщо хтось із членів родини за кордоном, наприклад, захворів, чи може бути якийсь дозвіл на перетин кордону? Ну, для цього потрібно підтвердити статус, що мається на увазі захворів, розумієте? Якщо там дійсно підтвердження, можливо, виявлена така хвороба, за якою лікарською комісією встановлюється непрацездатність, інвалідність в формі такій, і вона буде підтверджена, і будуть наявні обставини, що людина виїжджає дійсно, або там дитина залишилась без піклування. Угу. Ось, то в такому разі, якщо все це буде надано, перепон не буде.
Але потрібно враховувати ті вимоги, які діють на сьогоднішній день, і перед подорожю їх всіх врахувати і застосовувати законодавство. І добрий путь, і повертайтеся до України. Хай чоловіки повертаються, привозять гуманітарні грузи і дійсно використовують цю систему шлях за призначенням. І ще одне питання, пані Віро, якщо дозволите. Про законопроект, який хочуть ухвалити в Росії. Там збираються узаконити фактично крадіжку українських дітей, усіх неповнолітніх, у захоплених регіонах наших. Пропонують називати росіянами. І вийде за цим законопроектом, що депортація дітей – це, типу, за їх законом, просто переміщення у межах типу РФ. Чи порушує цей документ взагалі які-небудь норми міжнародного права? Де його можна оскаржити? Взагалі, що з цим робити в Україні? Ну, і по-перше, слід зазначити, що це злочин, який Російська Федерація зробила, направлений, по суті, як акт геноциду проти українського народу, вивозячи наших маленьких українців, не маючи на цього жодних прав і підстав, вони намагаються просто для внутрішнього електорату зробити таку ширму у вигляді цього закону. Я наголошую на цьому, що це є злочин. І про процедури депортації неодноразово підіймав мій колега Павло Лисянський це питання і попереджав, в тому числі, і міжнародне співтовариство, і звіт, зроблений на цю тему дослідження примусової депортації наших маленьких українців з тимчасово непідконтрольних територій до Російської Федерації, жодних законних підстав на таке переміщення не існує. І я наголошую на цьому, що це є злочин. А за злочин потрібно нести покарання. Це не питання оскарження якихось законів. Це, ще раз кажу, для внутрішнього споживача в РФ не стосується це нас, їм не вдасться легітимізувати цей момент. І як мій колега пропонував неодноразово на широких майданчиках, я хочу теж підтримати думку з приводу того, що нам потрібно створювати окрему службу, структуру, яка буде займатися репатріацією цих дітей і, по суті, просувати можливості впроваджувати їх задля того, щоб повернути наших українців, яких зараз Російська Федерація паспортизує, змінює їм метрику, змінює їм навіть дати народження, унеможливлюючи пошук тих, хто їх шукає. Це і профільний міністр, це і омбудсман України, вони цим питанням опікуються, вживають заходів, але агресора потрібно покарати, в тому числі за цей масовий злочин. Пані Віро, вам дуже дякую за цю розмову і за ваш час. Це Віра Ястребова, адвокатка, директорка Східної правозахисної групи, була у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам. На все добре.